будемо говорити з вами телефоном, бо знаємо, що зі зв'язком і інтернетом зараз у вас немає до нього доступу. Отож, перше, скажіть, будь ласка, що безпосередньо вчора, яке процедурне рішення, яке приймалося в суді Печерському? І чи вже дійшли до тої стадії, коли розглядали безпосередньо саму справу? Ну, суд Шевченківський, не Печерський, справу по суті вже розглядають з 2016 року. Просто в листопаді 22-го року помінявся повністю склад присяжних. Не повністю, одна присяжна там залишилась, тобто розпочали розгляд спочатку. В цей день було заплановано на 15, як завжди ми з запізненням почали десь на 35 хвилин. Досліджувались письмові докази прокурорів, а також вирішувалось питання про продовження тримання під вартою. Тобто суд задовольнив клопотання прокурора і ще на 2 місяці продовжив тримання під вартою Гуменюка. Це вже який раз, якщо ви можете взагалі в принципі підрахувати, що йому продовжили на 2 місяці? Тобто увесь цей час кожного разу збиралися і жодного разу навіть не сумнівалися в тому, що потрібно це робити, так? Безумовно, якщо з досудовим розслідуванням, це, по-моєму, 37-й, 38-й, 8-й раз. А у вашій безпосередній практиці подібні речі відбувалися колись? Чи це ви вперше з таким зіштовхнулися? Я, в принципі, там, де представляв потерпілих, я стикався, але там, розумієте, якщо такі тривали термін, тримались під вартою, ну, в українських судах таке часто буває, але це були багатоепізодні справи, де було багато обвинувачених. Тобто, наприклад, там вони обвинувачувались в бандитизмі, організоване там злочинне угрупування, велика кількість епізодів. А от так, щоб одна епізодна справа такі тривалий строк, то, в принципі, я не стикався. Ну, в принципі, в українських судах така практика існує. Чи Ігор вже загиблий був одним фігурантом, чи ну, ми наскільки розуміємо, що було 2 обвинувачених, чи йшли вони разом у цій справі і скільки їм світило? Ну, їх 2 було обвинувачено, Гуменюк Ігор і Крайняк Сергій, але так як Крайняк зараз воює, він мобілізований, тобто безпосередньо він в бойових діях приймає участь, то по ньому провадження зупинено і виділено в окремий. Сам це статті передбачає до довічного ув'язнення. А чому, власне, можливо, вам відомо, це зрозуміло, що це не ваша вже якби адвокатська, ну, така непроцесуальна річ, але, можливо, вам відомо, і ви можете тим поділитися, чому не відпустили на війну і Гуменюка, який теж просився? І ми ж знаємо, що хлопці із Січі зараз дуже потрібні на фронті, і вони там, їм завжди знайдеться там місце, бо це, насправді, націоналісти, які, що Україну відстоюватимуть точно. Можливо, він вам якось про це говорив? Ну, це позиція, по-перше, це позиція головуючого судді, а я що хочу звернути увагу, що у нас, взагалі у нас у цій справі було 15 авторозподілів. Те, що там судова влада пише, тут судді мінялись дуже багато, але завжди виконувалась одна вимога, що обов'язково головуючим повинен бути суддя Донецький. У нас є так звана категорія донецьких суддів, це які або переведені за часів Януковича, або вже біженці там після 14-го року. І у нас от поступово, у нас була, наприклад, спочатку суддя Шибуняєва, це колишня голова Харцизького міськрайонного суду, потім була суддя Міліщак, це суддя вона Артемівського, по-моєму, Донецької області, потім був суддя Лінник. Він теж якогось там суду Донецької області і сам колишній податковий міліціонер з Донецька. І нарешті суддя Циктіш. Тобто я так розумію, комп'ютер вже не може сам обрати. Ми з ним в Донецькій авторозподіл здійснюємо, а в Києві. Тому, напевно, була така вимога, що треба, щоб обов'язково Донецький, а для нього вище стоїть, як я розумію, питання винести вирок, ніж відпустити людину на захищати батьківщину. І апеляційні суди, до речі, вони розуміють і бачать всі ці порушення. Наприклад, уже є рішення ЄСПЛ в справі Крайняк проти України. Ну, тобто та сама справа,
лише заявник інший, Крайняк. І там зазначено, що цей склад суду, цей, порушив пункти 3, 4, 5 статті 5 Конвенції про захист прав людини. Тобто це вже встановлений факт. І апеляція це розуміє, але вони не хочуть втручати. Вони кажуть, от ми там, я кажу, ну як ви можете не реагувати на такі порушення? Вони кажуть, хай вам йдіть в першу інстанцію, вам повинна перша інстанція міняти, бо наша позиція, ми не хочемо туди втручати. Тобто, як там кажуть, чи в них кіска тонка, чи вони не хочуть, чи вони залежні, ну, бо резонансна справа, вони не, бачучи всі порушення першої інстанції, вони не хочуть змінювати запобіжний захист. А перша інстанція – це позиція головуючого судді, як я розумію. Ну і ці результати, так би мовити, ну, крапка в резонансній справі ось така, що, мовляв, зараз розглядають ту версію, що Гуменюк, який 8 років пробув у СІЗО, якого, ну і правда ж, я просто працювала у суді, я бачила, як заводять конвойованих. Їх насправді не заводять через звичайні двері, куди заходять відвідувачі і всі, хто працюють в судах, а через спеціальні вхід з собаками, зазвичай, там, ну, завжди було чутно, коли приїжджали, тому що було добре чутно гавкіт собак. І воєнізована охорона, тобто з автоматами, з усім перевірку, ну, точно проходять. Ви вірите взагалі в те, що він сам десь міг дістати вибухівку і там ледь не зброю, те, що спершу говорили? Як таке могло статися? Ну, ви знаєте, в мене вже дуже великий досвід і адвокатської практики, і в тому числі правоохоронних органах я працював. І я вам скажу, що статися може все, що завгодно. Я просто хочу звернути увагу, якщо ви пам'ятаєте, колись в СІЗО взагалі був заколот, захопили там зі зброєю певне приміщення, пам'ятаєте, торнадо? Ні, цього, на жаль, я не пам'ятаю. Не пам'ятаєте? Ну, це не так давно було. А ще до цього, ну, правда, треба сказати, що влада так, дійсно, Мін'юст зараз намагається щось змінити. Але от раніше, ще буквально років 5 назад, там, наприклад, в СІЗО, взагалі там, якщо у людини є гроші, йому могли там, ну, все, що завгодно забезпечити, його, будь-які його забаганки. Зрозуміло. Тому теоретично все можливо, але якщо розглядати різні версії конспірологічні, то, ну, звичайно, перше, що припадає на думку будь-якій людині поміркованій, що, можливо, в туалеті чи десь в якомусь приміщенні, можливо, щось було сховано. Отак, ну, воно припадає на, ну, так от по логіці. Зараз іще два питання. Хочу ще дізнатися про те, чи відомо вам, зараз от розпочалося це кримінальне провадження, теж маєш бути розпочати. Так, є. Кого шукають, що шукають, чи там, ну, за фактом зрозуміла річ, але ну, як воно звучить, якщо можете нам повідомити? Ну, як воно звучить? Звучить замах на життя працівників правоохоронного органу. Напевно, там за статтєю, як я розумію, 348-ю чи 345-ю, і замах на втечу. Але я так десь чув із засобів масової інформації, що ще й готують підозри, ну це вже підслідність ДБР, скоріше за все працівникам цього конвою, керівникам. Не знаю, наскільки це відповідає дійсності, ну можливо. І ще, пане Олександр. А по Гуменюку, ну що по Гуменюку? Накладуть папірців у справу і закриють у зв'язку із смертю підозрюваного. І ще, пане Олександре, ви ж увесь час і спілкувалися із Гуменюком. От так. Якщо вже зараз розглядати просто вже, знову ж таки, і не як адвоката, а просто людина, яка, ну, досить часто мала ось це спілкування. Ви вірили в те, що він це зробив? Чи, ну, як ви бачили ситуацію безпосередньо 2015 року? Ну, дивіться, тут я не можу вам дати таку відповідь прямо чому, бо я, розумієте, я все, не дивлячись, що він загинув, я залишаюсь його захисником, і це моя вже яка думка, це, ну, скажімо так, адвокатська таємниця, я її не можу розголошувати. Єдине, що я хочу сказати, що на моє переконання, ці події, вони були спровоковані
діями самих правоохоронців. Тобто, коли це все відбувалось, розумієте, це ще 15 рік, ще люди після Майдану, а в мітингу приймала участь велика кількість ветеранів і учасників Майдану. І для них тоді взагалі от те, що спецпризначенці, от, якщо ви пам'ятаєте, після Майдану якийсь тривалий час вони взагалі там не ходили в тих шоломах, там зі щитами. Чому? Бо воно негативно на людей впливало. А тут їх не просто виявилися щитами і з тими, а вони ще почали стукати щитами. Це такий тактичний прийом, колись застосовували Беркут. І ще порвали там портрети ветеранів, бо ці ж були представники Легіону Свобода, і вони прийшли з портретами загиблих. Там порвали ці їхні портрети, потім там побили якусь дівчинку, в неї кров була. Тобто, розумієте, якби, мені здається, не було цього, оцих всіх дій з боку влади, то, можливо, цих масових заворушень би не відбулося. А що ми бачимо на відео, що працівники правоохоронних органів, вони самі кидають ці димові шашки, там вони перекидуються, хоча це завдяки заборонено. Навіть якщо по ним там хтось кинув, і не можна його взяти і у відповідь кидати в НАТО. Ну, так скажемо, що, на моє переконання, досить велика частка провини лежить на владі, яка не зуміла забезпечити належним чином охорону громадського порядку. Більше того, спровокували ці події і ще й виступили до будь-якого судового вироку, звинуватили безпосередньо своїх політичних опонентів, що вони бандити і все таке інше, не маючи вироку. Тому така моя думка, більше я не можу вам сказати те, що я вважаю, там думаю. Так, пане Олександре, оці події якраз таки я добре пам'ятаю, як це все виглядало. І це... Я просто чути, що хочу сказати. Що вам сказати? Наприклад, Гумілк, він півтора роки був в АТО, в гарячих точках. Він там був в Пісках, в Курахово. От ви зараз візьміть, наприклад, будь-куди там поїхати на фронт. І розумієте, кожен має при собі гранату, і більшість із них, коли дивляться, що у нас відбувається там, які корупційні події, чи що, і більшість із них мріє, значить, повернутися і за допомогою цієї гранати навести тут порядок, побороти корумповані суди, корумпованих чиновників. Тобто, розумієте, це війна там завжди посттравматичний синдром. І для людини, тобто вона стає не схильна до певних компромісів, для неї все бачиться чорно-біле, там або це ворог, або це наше. Розумієте? І зараз люди, кількість людей з такими рисами там і цими синдромами буде дуже збільшуватись. Тому я не хочу, більше я не можу казати з приводу там моєї думки, що до Гуменюка, але в нього безумовно був посттравматичний синдром. Бо він міг загинути ще під час Майдану, він там був учасником, я не пам'ятаю, якої сотні, міг в Пісках загинути, міг в этом, але отак доля його в цьому.